Добрий день, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події понеділка, 8 квітня. В студії Андрій Усов, сурдопереклад Валентини Туніної. Коротко основні теми випуску. Голову Херсонської обласної ради Владислава Мангера ушпиталили до відділення інтенсивної терапії кардіодиспансеру. Його стан середньотяжкий. Переможців двох літературних конкурсів нагородили у Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості. А далі про це та інше детальніше. Владислав Мангер, голова Херсонської обласної ради, наразі ушпиталений до відділення інтенсивної терапії. Його стан середньотяжкий, розказали кореспондентам Суспільного Ірина Онопрієнко, завідувачка відділення інтенсивної терапії Херсонського обласного кардіодиспансеру. Владислав Миколаївич поступив 5 числа. Владислав Миколаївич поступив 5 числа цього місяця о 17:30 зі скаргами на головний біль, запаморочення і хитку ходу з високим артеріальним тиском 180 на 110. Цього ж дня його оглянув невропатолог. Для виключення порушення мозкового кровообігу ми провели МСКТ головного мозку в обласній лікарні. Інсульт ми виключили. На цей момент його стан середньої тяжкості. Зберігаються неврологічні симптоми у вигляді головного болю та вже незначного запаморочення голови. Головної болі і вже незначительного головокруження. Сьогодні на 15:30 було призначено чергове засідання суду у столиці з відсторонення Владислава Мангера від посади. Попередній термін сплив 6 квітня. Телефоном ми зв'язалися з адвокатом Мангера Дмитром Ільченком, який зараз у Києві. Протягом всього періоду судових розглядів Мангер мав певні проблеми із серцем, проте за його наполяганням не звертався до лікаря, щоб це не було розтрактовано як те, що він намагається уникнути суду. Значить, після того, як нарешті закінчилися всі суди, пов'язані із позбавленням волі, Мангера було викликано до Херсону для одягання електронного браслету повторного, і після одягання браслету йому стало набагато гірше, ніж раніше, настільки сильно, що довелося невідкладно звертатися до лікарні. За кримінально-процесуальним кодексом розгляд справ без участі підозрюваного є неможливим. Тому сьогодні суд зобов'язаний відкласти розгляд справи до його виходу із лікарні. Причому хочу зазначити, що певні інсинуації на тему того, що він хворіє спеціально для того, щоб суд не міг відсторонити його від посади, вони є абсолютно необґрунтованими, оскільки, перебуваючи у лікарні, він не може відповідно відновитися на посаді, оскільки перебуває на лікарняному, і відповідно жодного відновлення його на посаді не відбулося. А як тільки він вийде з лікарняного, то відразу ж суд зможе розглядати питання про його відсторонення. Я в Києві для того, щоб доставити суду відповідні довідки. Нагадаємо, Владислава Мангера підозрюють в замовленні вбивства херсонської чиновниці Катерини Гандзюк. Торік у липні її облили сірчаною кислотою. За 3 місяці вона померла в столичній лікарні. У грудні правоохоронці оголосили підозру в організації нападу Олексієві Левіну. Той з України виїхав. Окрім Левіна, в справі ще 6 підозрюваних. 4 зізналися в скоєнні злочину, ще один співпрацювати зі слідчими відмовився. 6-й Мангер провину заперечує. У Херсоні працює проект протидії гендерно зумовленому насильству через створення кризового центру для постраждалих від домашнього насильства. В рамках цього проекту діє денний ресурсний центр і є секретний будинок, де мешкають жінки з дітьми, які зазнали насильства у своїх родинах. За минулий рік до поліції Херсонщини, за словами Наталі Кравець з Ліги соціально відповідальних жінок, надійшло 4800 звернень з приводу домашнього насильства. Наш проект виконується у нашому місті завдяки партнерам місцевим. Це центр соціальних служб для сім'ї, молоді та дітей та управління соціальної політики. Наш проект підтримали 2 міжнародних донори. Це фонд ООН у галузі народонаселення за допомоги фінансової уряду Великої Британії та Канади та Угорська екумунічна служба допомоги, також це кошти уряду Венгрії. У секретному будинку зараз є жінки з дітьми. Знаходитись тут стороннім людям заборонено. За лютий-березень до кризового центру звернулося 27 людей.
кризовий центр жінка потрапляє до 90 діб, це 3 місяці. Вона може бути 2 тижні, 3 тижні, місяць, 2, ну, це залежить від її особливих потреб. Будь-яка жінка має можливість прийти до денного центру і тут розповісти про свої, про свою ситуацію. Також є алгоритм дії, взаємодії з іншими суб'єктами. Це, наприклад, жінка звертається до поліції через 102. За її бажання поліція викликає мобільну бригаду і вже доставляє, якщо це кризова ситуація, доставляє жінку до кризового центру. Одна з жінок, яка зараз перебуває у секретному будинку, розповіла, терпіла насильство від чоловіка протягом 2 років. Відтоді, як я народила дитину, він мене дуже почав бити, кожного дня вживати спиртні напої, вживати наркотики. Мені нікуди було піти. Я вже неділю знаходжусь у кризовому центрі, мені надають юридичну допомогу, психологічну допомогу, мені там дуже добре, спокійно. Я вже для себе визначилась, я потім дитину здам в дитячий садочок, а сама влаштуюся на роботу. Над іншою жінкою теж, за її словами, знущався чоловік. Чим далі, тим хуже. Чим далі, тим гірше. Він чим більше вживав наркотиків, тим більше йому було треба, тим більше він ставав агресивним. Я закликала його щось вирішити, поговорити, але завжди у відповідь була агресія. Зараз допоміг мені психолог, юрист. Я хочу все ж таки зберегти родину. Я для себе вже зробила висновки, стала впевненіша. Мені тут дали різні поради, які мають допомогти. Психологиня, яка працює у центрі, каже, насильство у родині буває як фізичним, так і економічним, психологічним. Оскарблення, уніження. Образи, приниження. Жінка часто це терпить і не вважає, що це є насильством. Думає, так, є розбіжності, трохи потерплю, це все ж таки чоловік, треба зберегти родину. Але все ж це насильство над жінкою. І жінка з часом це розуміє і приходить до нас по допомогу. Починає краще себе почувати, стає впевненішою. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. У наступних випусках новин ми розкажемо про акції, які проводили у Херсоні протягом минулого року та на початку поточного, щоб привернути увагу міських чиновників до проблеми із домашнім насильством. А також ви почуєте коментар мера Володимира Миколаєнка. У Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості нагородили переможців літературних конкурсів «Читацькі перегони» та «Фантфест», у яких взяли участь діти та молодь з різних міст України. Другий етап міського конкурсу на підтримку дитячого читання ініціювала обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки. До участі запросили учнів 5-8 класів, розповідає Наталія Попова, заступниця директора бібліотеки. Зараз відбувається фінал і нагородження переможців 2 конкурсів. Це загальноміський конкурс на підтримку дитячого читання, в ході якого учасники, а це учні 5-8 класів, створювали фанбуки, тобто власні книжки та про героїв, які їм найбільше подобаються. Цей конкурс у нас називається «Читання планшетної ери». А ще один конкурс – це 6-й відкритий конкурс літературної творчості серед дітей та молоді «Фантфест». «Фантфест» створено для шанувальників фантастики. Цього року гран-прі у полтавчан. У конкурсі беруть участь представники із інших країн заочно. 16-річна Аміна приїхала з Новосеменівки. Дівчина посіла перше місце. Історія навіть дуже важка для прочитання, вона для дорослих, тому що малечі я б не рекомендувала її читати. І сказала би, що ця книга розповідається про світ, про 2 світи. Перший світ – це чарів, інший світ – людський. І ці світи об'єдналися. І розповідається історія про дівчину, яка являлася хранителем смерті, і вона
якби боролася з власною силою, тому що ця сила була небезпечною для останніх. І думаю, вона цікава історія для молоді саме, а не для старшого покоління. Я мрію все ж таки добре навчатися та приїхати в більше місто. Письменництво для мене, мабуть, хобі. Я ще полюбляю писати вірші, але це все таки хобі. Анастасія, Єлизавета та Тетяна – однокласниці з 30-ї школи Херсона. Написали один твір на трьох. Ми учні 8-го класу, які нам дуже подобається читати книжки. І тому ми вирішили прийняти участь в такому конкурсі. Дізналася про нього від бібліотекаря. Ми зрозуміли, що треба написати книжку для дітей нашого віку, тому що багато книжок є фантастики. І ми вирішили написати по часодіям Наталі Щерби, тому що вона приїздила до нас до школи. І в нас є автограф Наталі Щерби, і ми дуже любимо читати фантастику. Наш твір називається «Часодії». А вирішили ми працювати в трьох, тому що ми усі дуже полюбляємо взагалі читати, а також фантастику. Часодії ми читали ще «Чародол» та «Лунастри», і вони тому нас зацікавило саме це. Гість заходу Анатолій Шкарін, письменник з Голої пристані, говорить, що фантастика – його улюблений жанр. У його творах постає постапокаліптична Херсонщина. Приїхав поспілкуватися з молоддю, поділитися досвідом. Сам пишу фантастику з елементами фентезі. І моя аудиторія – це підлітки 12+, тому дуже цікаво зустрітися, поспілкуватися з дітлахами, котрі пишуть. Це завжди дуже прикольно. На конкурсі були представники 30 навчальних закладів міста та гості з області. Перемогу отримали Владислава Мицик з Полтави, Аміна Садулаєва з Іванівського району Херсонщини, Софія Майстренко з Каховки, Валентина Нетребич з Херсона, Артем Українець з Кропивницького. Олена Протопопова, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. А на цьому наш вибір завершено. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах та каналу YouTube. Слухайте Українське радіо Херсон. Заходьте на наш сайт КС Суспільне Медіа. А наступні таврійські новини о 19:00. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінливе хмарність без опадів. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 5 до 10 градусів тепла, вдень від 18 до 23. По Херсону вночі плюс 5, плюс 7, вдень плюс 21, плюс 23.